Вітаю глядачів Суспільного ЮА Поділля. В етері сьогодні головне. Для вас працюють ведуча Богдана Садомська та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні говоритимемо про спалення сухої трави. Учора голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій у своєму зверненні не оминув гостро нині питання. Також хочу звернутися до всіх жителів Хмельниччини. За останні два дні наші працівники ДСНС було на 107 пожежах. 107 пожеж за два дні. Це підпали трави. Це люди, які створюють проблему нашим ДСНСникам, які витрачають на це свої сили, засоби. 30 тонн солярки тільки на те, щоб доїхати до цих місць, горять поля. Я вважаю такі дії під час військового стану мародерством. І хочу звернутися до всіх, хто буде цим займатися, що наслідки будуть дуже важкі для вас, і будемо на вас дивитися як на мародерів під час військового стану. Звертаюся до всіх голів ОТГ, проводьте з ними роз'яснювальну роботу для того, щоб цього не було. У нас є ворог, у нас є з ким воювати. Ми не можемо воювати з пожежами, які здійснюються мародерами під той час, коли наші хлопці боронять на нашу державу, де СНС їздить, тільки тушить пожежі, які виникли тут, внутрі нас, в тилу. Такого це буде неприпустимо. За кілька днів до цього в ефірі інформаційного телемарафону пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хоружний зазначив, що така діяльність прирівнюватиметься до диверсії. В Суспільній студії сьогодні начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Сергій Яцух. Вітаю. Як зазначив Сергій Гамалій, за останні два дні ваші колеги виїжджали на 107 випадків. Скільки таких випадків було загалом за сезон? В цілому вже з початку року на території області зареєстровано 413 пожеж, з яких 163 випадки – це безпосередньо випалювання сухої рослинності. Це понад 40% від загальної кількості пожеж, яка виникла. І дані випадки фактично виникли за останніх 10 днів цього весняного нашого періоду потепління. За інформацією ДСНС Хмельницької області, 18 березня на Кам'янеччині загинула жінка внаслідок такого прибирання вогнем, так би мовити. Чи єдиний це випадок смерті? Це не єдиний випадок. 18 та 19 березня на Кам'янеччині в трьох населених пунктах загинули три жінки. Дві з яких – це 1937 року народження і одна 1946 року народження. Фактично за два дні три жінки загинули. Вони безпосередньо знехтували забороною на спалювання рослинності, безпосередньо самі підпалювали сухостій біля своїх житлових будинків і через власну недбалість загинули. Тобто за два дні три випадки загибелі під час пожеж сухої рослинності. Поясніть, будь ласка, ще для глядачів, чому це питання спалення сухої трави особливо гостро стоїть в умовах воєнного стану? З приходом весни всі наші громадяни, господарники розпочинають прибирати свої домоволодіння. Спалюють сухостій, сміття, рослинність. І поки не зійде молода трава, зелена, цей весь сухостій на полях та лісах – це ідеальні умови для розвитку пожежі. Навіть при слабкому вітрі вогонь швидко охоплює великі території. Дані пожежі призводять не лише до шкоди нашому з вами здоров'ю, а й в тому числі можуть спровокувати пожежі в лісових масивах, пожежі житлових будинків і відключення ліній електропередач. Це актуально в умовах воєнного стану і може бути прирівняно до диверсійної роботи, яка спрямована на обмеження огляду території бійцями Збройних сил України та територіальної оборони. Також може розцінюватися як подання світлових сигналів російським військам. Тому в умовах воєнного стану спалювання сухої рослинності категорично забороняється. Ви торкнулись питання шкоди для здоров'я. Взагалі це питання актуалізується щороку, щовесни. Які взагалі наслідки це може нести для довкілля і для здоров'я людини? Для довкілля, що стосується випалювання родючого шару ґрунту, призводить фактично до його в подальшому непридатності до будь-якої рослинності. Крім того, ці всі канцерогени, які виділяються в цих продуктах горіння, спричиняють шкоду нашому здоров'ю, в тому числі можуть викликати і онкологічні захворювання, і різного роду легеневі захворювання. Тобто наноситься шкода і рослинному світу, тваринному світу, який згорає. Фактично в весняний період зароджується життя в більшості тварин. В тому числі родючі ґрунти вимирають і колосальна шкода наноситься нашому здоров'ю. Ми цим дихаємо.
Повертаючись до умов воєнного стану, Сергій Гемалій наголосив на тому, що такі випадки прирівнюватимуться до мародерства. Яке покарання нестиме зловмисники? На сьогоднішній день за випалювання сухої рослинності в різних умовах передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Що стосується адміністративної відповідальності? Якщо випалювати суху рослинність в лісах, застосовується стаття 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і санкція даної статті для громадян складає від 1500 гривень. Якщо дана пожежа вже призвела до знищення лісу, сума штрафу вже складає від 4590 гривень. Це що стосується лісових масивів. Ще ми до цього дійдемо, це буде квітень, травень, червень, навіть далі актуальніше. На сьогоднішній день це випалювання сухого листя, трави, сміття на відкритих територіях, на полях, на присадибних ділянках. За таке самовільне випалювання статтею 77.1 КУАП передбачений штраф на громадян від 3060 гривень. На сьогоднішній день, буквально за цих 10 останніх днів, нашими працівниками вже було складено 55 таких протоколів на громадян області. Що стосується кримінальної відповідальності. Є ряд статей Кримінального кодексу, які передбачають штрафні санкції та позбавлення волі. Зокрема, умисне знищення майна шляхом підпалу, в тому числі і підпалу сухостою, карається штрафом від 17 тисяч гривень або позбавленням волі на строк до 3 років. Якщо ви порушили вимоги пожежної безпеки, і це призвело до виникнення пожежі в екологічних системах, лісових масивах і завдало значну шкоду, вже штраф складає від 17 тисяч гривень або строк від 3 років позбавлення волі. Ну і на сьогоднішній день дуже актуальна є стаття 113 Кримінального кодексу України, це диверсія. До диверсійної роботи також входить і підпали, вибухи та інші дії, спрямовані на послаблення держави або загибель людей, екологічні наслідки і так далі. В звичайний період диверсійна робота карається позбавленням волі від 10 років, а в умовах воєнного стану, так як на сьогодні, від 15 років і довічно з конфіскацією майна. Чи кожен з таких випадків зараз може вважатися диверсією? Це буде розглядатись індивідуально, в залежності від наслідків даної пожежі, яка виникла. З року в рік це питання актуалізується, і екологи, і рятувальники намагаються достукатись до громадян з вимогою не чинити такого, але цього року ми маємо особливу весну, воєнну. То чи змінились канали роз'яснювальної роботи чи інформаційні кампанії, що ви робите? Ну, цьогорічна інформаційна кампанія тільки збільшилась в масштабі. Фактично застосовуємо всі можливі засоби масової інформації, соціальні мережі, інтернет-сторінки, веб-сайти для того, щоб донести людям інформацію щодо заборони спалювання сухої рослинності. Нашими працівниками створені рейдові групи з працівників екологічної інспекції, поліції, долучається також територіальна оборона, які здійснюють об'їзд лісових масивів, полів, на предмет виявлення даних паліїв. Під час даних об'їздів, в тому числі, розповсюджуються агітаційні матеріали, листівки з вимогами щодо недопущення спалювання сухої рослинності. Ну і вже, як виявляються випадки спалювання, вже попереджати тут нема чого, і складаються адміністративні протоколи, накладаються штрафи. У деяких лісах області встановлені відповідні камери телеспостереження. Чи допомагає це оперативніше реагувати на пожежі? І взагалі, як ви співпрацюєте з лісовиками? В цілому площа лісів Хмельницької області складає понад 250 тисяч гектар, і переважна їх більшість хвойних насаджень зосереджено на півночі області. Це понад 60% самих хвойних насаджень. Для захисту даних лісових масивів державними лісгоспами Шепетівського району були встановлені, достатня кількість спостережних веж. На даних спостережних вежах розташовані сучасні засоби відеонагляду. Це такі відеокамери, які фактично перекривають всю площу лісів півночі. Вони мають таку значну роздільну здатність, можливість багатократного збільшення зображення і обертаються на 360 градусів. Сидить оператор цілодобово в лісгоспах, який спостерігає за даними відеокамерами. За допомогою даних камер і в переважній більшості виявляються усі пожежі в лісових масивах. Одразу для їх ліквідації виїжджає
державна пожежна команда лісгоспу відповідного, і повідомляються наші підрозділи, і також виїжджають на допомогу. Тобто для хвойних насаджень півночі дані відеокамери є вкрай актуальними і ефективними на сьогоднішній день. Я вам дякую. Начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Сергій Яцух розповів про небезпеку від спалення сухої трави, яка особливо загострюється в умовах воєнного стану. Тож будьте обережні та поважайте себе і своїх співгромадян. Залишайтесь суспільним.